продовжуємо нашу передачу «Столиці». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко, Олександр Палій, політолог-історик, та Валентин Гладких, політичний експерт, кандидат філософських наук, є гостями нашої студії. Телефон працює 223-0971. Будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Пане Валентине, наступний тиждень у парламенті. Питання міністра охорони здоров'я зависло. Питання керівника Генеральної прокуратури, генпрокурора, зависло. Ну і деякі такі заяви голови Верховної Ради пана Парубія, мовляв, штрафувати треба депутатів за прогули, зробити пленарних тижнів не два, а три. Ну, якимось чином, чи це може бути реформа в роботі парламенту? Ну, давайте от висловіть свою позицію з приводу оцих призначень, коли ж ці голосування врешті можуть бути. Ну, і як зробити, якщо хочете, роботу парламенту ефективною? Бо ми ж знаємо, як в ті тижні, коли вони, депутати, не працюють під куполом, де вони взагалі бувають. Знаємо, де вони бувають. Ну, і п'ятниця – це така, знаєте, показовий, так би мовити, момент, коли 3,5 депутати і нікого більше немає. Прошу, будь ласка. Насправді, питання ефективності роботи парламенту, воно не таке просте і не таке однозначне, як здається, ну, і суспільстві в тому числі. Тому що дуже важко визначити, які критерії є для цього. Ну, парламент – це є… Ну, як мінімум, бути на робочому місці. Це критерії все ж таки на вашому… Тобто ви вважаєте, що коли депутат сидить в сесійній залі і дивиться порно на своєму айпаді, то він дуже ефективно працює. Ви знаєте, колись в мене був знайомий, який сказав, що, каже, електрик класний, да, такий супер, це той, який сидить, нічого не робить. Чому? Бо в ньому все працює, каже. Ну, а той, який оноситься, бігає, той, каже, поганий, тому що в нього там десь стрілить щось, там лампочка. Я не знаю порно, ну це, можливо, ви глибше знаєте ситуацію. Так, я глибше знаю ситуацію. Але людина, коли на місці своєму робочому, давайте так, я ж тут теж можу готуватися, сценарний план писати, а можу прийти отак от відкласти, так я що буду гірше працювати без сценарного плану? Ну от зараз я вам продемонструю, наскільки я в матеріалі чи ні. Прошу, будь ласка, депутат сидить, він на місці, він має там бути. Бо це є робота, ну як мінімум. Ну далі, ну тобто, треба відштовхуватися все-таки від виконання депутатами функцій і Верховної Ради функціями. Верховна Рада України, як і будь-який інший парламент світу, виконує дві основні функції. Перше, це функція представницька. Я вже говорив, що це орган, в якому представлені інтереси різних соціальних груп. І вони там намагаються узгоджуватися. Це проявляється, зокрема, в тому, що Верховна Рада формує представницькі, ну, виконавчі органи влади. Да? Тобто ми напряму ж не формуємо виконавчу владу. От наші представники формують її. Плюс приймають бюджет. Пане Володимире, коли людина на робочому місці, то бодай хоч почує щось, так? Проголосує, більш-менш якось, ну, зрозуміє деталі. Яке запитання поставить тому чи іншому міністру, наприклад, під час там спілкування з депутатами. А коли його нема? Ну, якщо ви бачили хоча б раз засідання парламенту цивілізованої країни, особливо там година уряду, мовно кажучи, або комітетські слухання так звані, то це виглядає не так, що прибігло це стадо і сидить і ставить дебільні питання перед камерами для своїх виборців. Ну, по-перше, не стадо, по-друге, ну, ні, таке умовно кажу, а по-третє, якраз вони на таких подіях там всі сидять, як штик. Ні, туди приходять люди, які є фахівцями в тій галузі з тих питань, які розглядаються. Вони ставлять фахові питання, предметні, які взагалі не цікаві широкому загалу, бо широкий загал просто взагалі нічого в тому не розуміє. От уявіть собі, наприклад, ми показуємо робочу нараду фізиків-ядерщиків. Робоча нарада фізиків-ядерщиків, які говорять про те, яким чином, ну, треба там в штатному режимі працює ядерна енергетика. Ні, це кому це буде цікаво? Ні, це специфічні теми. А які... Тому наскільки цікаво засідання комітетів, наприклад, демонструвати, да, публічно, отут якраз питання щодо фізиків-ядерщиків. А все ж таки ухвалення рішень у парламенті ухвалення вже під час... рішень, ну, це... у парламенті, для того треба брати роздруківки. Це інформація оприлюднена на сайті, де чітко видно, який депутат був присутній, по-перше, раз. По-друге, як він голосував, два. Оце і є критерій того, голосує він чи не голосує. Треба, безумовно, боротися з цим кнопкодавством. Це однозначно, що голосування мусить лише особистим, і будь-яке порушення цього призводить до покарання. Зараз ми будемо так динамічніше, але так. І другий момент, який обов'язково, що виконує Верховна Рада України, це законодавчі органи.
Тобто це той орган, який... Ні, ну це інше трошки. Це він не лише представляє інтереси, він ще приймає закони. І той факт, що депутати вносять окремі, да, там, законотворчу діяльність депутата, 53 законопроекти він вніс. Ти заходиш, дивишся, це були постанови про відзначення там, якогось 70-ліття дідушки Мазаєва. Оце ви якраз дуже глибоко Мазаєв. Знаєте, і я бачив цю статистику. Да, це ви класно знаєте. І я бачу статистику, пане Олександре, коли десь, ну, не третина, але близько третини, потім отакого або характеру, та як сказав пан Валентин. Ні, такого не третина, 90%. Таких 90%, абсолютно правильно. Або якісь такі вони, значить, потім, що до другого читання не доходять. От дивіться, не доходять, справа. Дуже просто. Ви сказали про електрика, який сидить, який хороший, і в нього нічого не перегорає, він сидить. Працює, так. От хороші закони – це не кількість законів. Це закони, які працюють, які формують суспільну реальність на користь цьому суспільству. Так. Не на користь якимось приватним людям, не на користь якимось приватним групам, не на користь іноземним державам, не на користь кому, а на користь цьому суспільству як цілому. Так. І оцих законів, їх не обов'язково повинно бути дуже багато. Я ж не сказав, що їх має бути багато. Так, я сказав, що ці якісні закони так само хтось має і вносити, і розглядати, і вносити, і розглядати, да. І проблема, знову-таки, в некомпетентності. От у нас цей некомпетентний гул намагаються видати за демократію. Знаєте, от, якщо говорити про такі країни зі стабільною парламентською демократією, так, наприклад, Британія, Німеччина і так далі, в них, от в Британії, в Німеччині конкретно, прості депутати не мають права подавати закон. Вони називаються заднялавочники. Це ті, хто тільки прийшов і сидить, зрозуміло, і учиться. Зараз ми продовжимо. Я перепрошую перед глядачем. Будь ласка, ми слухаємо вас уважно. Але добрий вечір. Добрий вечір. Сергій, мені більше, може бути, вопрос к вам, а не к гостям. Хотів би, во-первых, благодарить за Анатолія Пешка, который был у вас на предыдущей программе, и человек очень интересные мысли высказывает. Так. Вот вы когда-то сказали такую вещь, что на вас вот никто не давит, никто вам не указывает, каких гостей приглашать. Но вот я почему-то в вашей программе ни разу не видел ту же Татьяну Манкян, допустим, которая интересные вещи рассказывает о коммунальной мафии, того же Анатолия, того же Георгия Лучайкина, который рассказывает о необходимости предоставления украинцам права на вооруженную самозащиту, приобретение краткоствольного оружия. Ну, понимаете, как-то вот очень постоянно у вас одни и те же лица. Ні, шановні, давайте ми будемо акцент. Я зрозумів. Тепер, ну, ви ж запитання мені поставили. Пані Монтян була в нас в передачі в центрі уваги, ну, десятки разів. Про іншу людину я її просто не знаю, але, ну, знаєте, ми ж не стоїмо на місці. Я, наприклад, свого часу із паном Валентином не був знайомий, в ефірі мається на увазі. Тепер я знаю, ну, пан Олександр трошки довше знаю, ще з радіо «Ера», коли я там працював. Тобто, ви розумієте, ми постійно-постійно розширюємо коло експертів. Ну, а потім є ще спеціалізація в експертів. В мене більше оці передачі, які я веду, вони так, національна тематика, це і Верховна Рада, Кабмін, реформи, Донбас, українсько-російські відносини, європейська інтеграція. Більше такого, знаєте, національного рівня. Якщо це комунальні тарифи, якщо це, наприклад, там ОСББ, якщо це, наприклад, там, як захиститися, чи там проблематика прибудинкової території. Я вам зараз сходу назвав ці теми, про які пише пані Монтян в себе на сторінці у Фейсбук, то це є просто інші передачі. Вам треба охопити, ну, весь день, якщо отак ви охопите, ви побачите тут таких людей, що, що вам сказати, розумієте? 11,5 годин, ну, не менше. Ну, я не рахував, але не менше. В нас щодня оригінального продукту. Це ранок, передача «Громадська приймальня» 3 години, передача «У центрі уваги» 4 години і передача «Столиця» 3 години. Розумієте? І тут кожну годину по 2 або по 1, або і по 3 буває гостя. Тому тут ви не дуже об'єктивні. Наступний глядач, прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Михайло, місто Київ. Прошу, будь ласка. Я хотів би задати питання всім і вам, і вашим гостям. Ви розказуєте про великі матерії, там про все. А я б хотів би вас направити на таку тему. Так. Пан Розенко розказує, що треба перевести, ну, сільську місцевість там і все на зробляне опалення там.
Ну, я думаю, ви зрозуміли. Ви знаєте, от є коктейль, да? А там от є вишенка отака от зверху. От ви зараз цю вишенку якраз знімаєте. Я хотів якраз от щодо цього і подискутувати. Можна я добавлю? Та, звичайно. Я б хотів, ви йому передайте, пану Розенку, може і прем'єр-міністру. Давайте ми ще одінемо пір'я на голову, коп'я візьмемо в руки. Та й ми... 21 століття на вулиці. Хіба немає сонячних батарей там? Щось таке людям запропонують. Дякуємо дуже. Про пір'я і про коп'я – це ви так оригінально. Я так трошки по-іншому уявляв цю ситуацію, трошки більше, ну, не з коп'ями. Пане Валентине, значить виходить так. Да, виходить так. Пропозиція, да, відмовитися від газу сільському населенню. Пан Барна ініціює взагалі, якщо у вас раптом там на дві кімнати не вистачає, ну там чи скільки, ще ж в залежності від того, скільки людей кімнат, ну от не вистачає на якусь там, ну, частину, да, квартири, ви її так от пумс, там замикаєте, а опалюєте тільки частину квартири. А відмовитися від газу – це топити дровами, да? А дрова – це ліс, да? А десь же треба брати. Ви мені можете дійсно сказати, це от звідки отакі ініціативи? Це ну, хто кому радить отакі ініціативи видавати? Чи це самі чиновники, посадовці отакі от генерують? Прошу, будь ласка. Ну, розумієте, в чому справа? Буває дуже непогана ідея, але коли ця ідея втілюється навіть в слова, в речення, то ці речення виглядають дуже недолугими. Таке може бувати. А потім, коли навіть якщо гарна ідея, вона втілюється в життя, то може вийти ще гірше, ніж на словах. Тобто такий момент. Ви розумієте, тому, прекрасно, в даному випадку, ви розумієте прекрасно, що люди, які не можуть сплатити чи там як, вони і так ці кімнати закривали. І закривають. Коли все публічно отак от звучить як порада, це дратує капітально просто. Ні, так я вам за що кажу. Добре, так. Тоді люди на наступних виборах прийдуть і проголосують за тих, хто розкаже про те, що взагалі газ, він нічого не вартий. Ми будемо вам давати його безкоштовно, випаліть його скільки завгодно, пенсії ми вам підтримуємо в 15 разів, щоб у вас було на що витрачати. Оте субсидії вам раніше платили, а де ж ми тепер газ безкоштовно будемо давати. Так ми вам ту субсидію, яку на газ раніше давали, будемо просто давати на джинси Армані. Ну, для того, щоб ви, пенсіонери, могли поїздити, подивитися пане світ. Пане Валентине, я от до цього ціную ваш стьоб, але тим не менше... Так, ну... я до чого веду? Що людям треба включати мозок і думати. Я зараз дуже непопулярні речі говорю. Я розумію, так, що зараз, якщо вийдемо, не лінчую там біля входу. Але я хочу сказати наступне, що входу? Стратегія... Вдячні громадяни, що стратегія полягає в тому, у мистецтві використовувати наявні ресурси для досягнення поставленої мети. Проблема полягає тут дуже важлива в тому, що, по-перше, треба бути, мета мусить бути раціональна. Тобто, чого ми, зрештою, хочемо. А чого ми хочемо? Ми хочемо, я не знаю, чого пан Розенка хоче, може, якщо він хоче заощадити, то він не правий на 100%. Якщо він хоче досягнути енергозбереження, тоді це правильно. На превеликий жаль, от якщо мету ми беремо, енергозбереження, скорочення споживання газу побутовим споживачем. Тоді, безумовно, ми мусимо зробити все можливе для того, щоб населення переходило на інші види пального. В тому числі це котли для пілетів, там, електрика, багато є технологій. Ну, ви ж але, про що я хочу сказати? Я вам скажу, про що люди пишуть в соціальних я мережах. Я знаю, про що люди пишуть, тому що ні, є так, мозок. Я знаю. Так, дуже так от, як зі списами із пір'ями, да? Мовляв, ну, якщо тоді це не... списи, розумієте, ні. Є поняття, як розумієте? Коефіцієнт корисної дії. Пану. Якщо коефіцієнт корисної дії пілета в десятки разів більше, ну, то люсо переходить на пілета. Якщо є двигун внутрішнього згорання, і є електричні двигуни, і люди ж, людство не даремно ж переходить на електричні двигуни, ну, мабуть, є якась раціональна логіка в тому. До чого я це все веду? Так. Що пан Розенко сформував, в принципі, непогану ідею, що треба дійсно досягати енергозбереження. Але він не сказав головного, він не сказав, яким чином держава буде допомагати людям і заохочувати людей до такого переходу. Якщо б він сказав, що ми ті гроші, які заощадимо, грубо кажучи, на газі, будемо роздавати в вигляді безвідсоткових кредитів на переобладнання помешкань, вони під ці котли це і робить. Все інше. Ні, так я за що кажу, що, але натомість це пролунало так, що, в принципі, проблеми сільського населення вихопали. Нас не цікавить, тому, будь ласка, до побачення. Чи то закривайте двері. Не вибачте, якщо у вас немає грошей на те, щоб заплатити
заправляти повний бак бензина. Ви заправляєте скільки? Половину баку, третину бака. То якщо у вас нема грошей для того, щоб опалювати такий будинок, ну також треба заощаджувати. Треба розуміти, що все має свою ціну. І взагалі питання треба зараз переводити в ту площину, як заробляти більше, як щоб українська економіка зрештою запрацювала, щоб українські громадяни могли мати нормальну роботу.